Вітаю, це Львів Медіа. Мене звати Юрій Лаврін. Підбуваємо військові підсумки тижня, що минає. Говоримо з Сергієм Згурцем, директором інформаційно-консалтингової компанії Defense Express. Пан Сергій, вітаю вас. Вітаю вас. Хотів би розпочати з двох тверджень так нашої верхівки силового блоку. Росія мобілізувала 500 000 людей та готується до нападу з двох напрямків. Це Олексій Резніков, міністр оборони. Росія готується до максимальної ескалації. Ми не виключаємо жодного сценарію в найближчі 2-3 тижні. Це секретар РНБО Олексій Данілов. Чи дійсно 24 лютого 2023 року може стати 24 лютого 2022 року, коли окупант буде лізти з всіх боків? Ну, насамперед, ми маємо сказати про те, що російське військове керівництво не змінило політичних своїх підходів до бачення України, тобто вони зацікавлені і спрямовують свої зусилля, аби знищити Україну як державу, і реалізовують підходи щодо геноциду українського народу, що ми бачимо на тлі використання ракетних атак. Зараз ситуація виглядає таким чином, що після проведення першої хвилі мобілізації ворог розуміє, що у нього не зовсім таке тривале вікно можливостей, тому що все рівно Росія стає слабшою, і зараз, враховуючи накопичену живу силу, Росія буде на першому етапі реалізовувати той етап виходу на кордони Донецько-Луганської областей, аби хоч якимось чином звести хоча б свою юридичну реальність з тими справами, що є на лінії фронту. Тобто фактично домогтися виходу на адміністративні кордони областей, які вони вже включили в свою конституцію. Ми розуміємо, що ці плани не справдяться, але зараз динаміка така, що ворог дійсно, враховуючи обмежені можливості по часу, буде готуватися до певних наступальних дій. Зараз такі дії відбуваються в зоні Донецьку, в зоні Бахмута, на півночі нашої країни і на півдні. Але всі ці дії, власне, є тактичними. Жоден з напрямків, що раптом він буде успішний, він не призводить до якоїсь там оперативної чи стратегічної зміни на лінії фронту. Тому що сьогодні ми можемо чітко говорити про те, що навіть попри мобілізацію, на сьогодні російська армія може проводити наступальні дії лише на одному оперативному напрямку. Попри те, що військове керівництво говорить про різні варіанти, частина схиляється додому, там головний наголос Російська Федерація буде робити якраз саме на півночі, де накопичені сили і на території Російської Федерації, і де зараз відбувається накопичення сил від Старобільського до Сватового. І, власне, оця ділянка тимчасово окупованої території зараз нашпаговується російськими військами достатньо щільно. Я думаю, що ця спроба руху з півночі буде найбільш активною. Також вона буде підтримана і подальшими діями в зоні Донецька і в зоні Бахмута, і буде також робитися оці дії, які зараз відбуваються на півдні, насамперед поблизу напроти Вугледара. Так що ці напрямки зберігаються, і якщо до них додавати версії, що будуть наступи на Київ, на Харків, то я думаю, що це, власне, навряд чи Росія має для цього сили. Поки що ми говоримо про те, що чисельність російської армії становить близько 300 тисяч, тобто фактично вони майже вдвічі збільшили чисельність військ, яку вони здійснювали на початку вторгнення, тоді було 180 тисяч, зараз головне управління розвитку говорить про 300 тисяч і плюс 150 тисяч, які ще завершуються підготовку. Тобто говоримо про 450 тисяч особового складу при наявності нашого сектору безпеки оборони близько 700 тисяч. Лише в складі Збройних сил. Тобто кількісна перевага дещо зменшується, коли ми говоримо збільшення російської мобілізації, але говоримо про те, що є чисельність, яка є у противника, недостатня для повторення оцього несподіваного нападу, який стався 24 лютого минулого року. Ви казали тільки що про вікно можливостей, а чому саме зараз, по суті, Росія має оце вікно можливостей, чим продиктоване воно? Ну, насамперед, воно продиктоване політичною заангажованістю.
Тому що фактично ми говоримо про те, що жодних військових здобутків тривалий час у російській армії не було. До таких здобутків ми хіба що відносимо захоплення Соледару, які там 5 квадратних кілометрів площі містечко, да, і говоримо про те, що оця тактика живих хвиль, вона дала результати на вузькій ділянці фронту. Зараз ми розуміємо, що попри те, що змінилося військове керівництво Російської Федерації, яке відповідає за проведення цієї операції, де знову керівником поставлено начальника генерального штабу Валерія Герасимова, але ми бачимо, що фактично навіть у попередні всі темпи мобілізації, які були реалізовані, на сьогодні фактично все рівно не дозволяють завершити формування тих угрупувань, які були дійсно критично загрозливими. І перенесення цієї тактики живих людських там самогубчих хвиль на інші ділянки фронту для мене виглядає достатньо примарливим. Хоча, в принципі, от зараз поблизу Вугледара штатні підрозділи російської армії, морська піхота, уже, в принципі, вона не штурмує живими хвилями. Вона намагається штурмувати з використанням бронетехніки, більш-менш впорядковано. І це говорить про те, що оця тактика, яка мала успіх на Вугледарі, вона не може бути поширена на всю лінію фронту. А це означає, що можливості російської армії так використовувати живу силу, ну, дещо обмежені. І з іншого боку, ми розуміємо, що чим буде далі, тим, власне, ну, кажучи, нова хвиля мобілізації, ну, скажімо, що ви спробуєте ще призвати там 200-250 тисяч особового складу. Кожна 200 тисяч особового складу – це в межах 3 тисяч танків і, скажу так, і 70 тисяч автомобілей. Тобто, аби ці живу сили, які машину почали на щось кошувати, треба 70 тисяч різних автомобілей. Тобто, ми розуміємо, що, власне, такими показниками зараз російські ПК абсолютно не справляється, якщо ми там додамо втрати в танках, в БМП, в літаках, в бравку артилерії, там розуміємо, що чим далі, тим Росії важче формувати більш-менш боєздатні з'єднання. У них залишаться лише сили, тобто людський ресурс, а от засоби виростуть меншими і меншими. Так що, ну, кажучи, чим раніше Росія почне масовий наступ, і то тим для них простіше, тому що далі буде ще складніше. Думаю, практика саме буде такою. Максимальний наступ, хоч якісь перемоги, фіксація лінії фронту, потім початок переговорів, потім рік-два передишки і продовження бойових дій. Так що от зараз вони намагаються якимось чином здобути більші підстави для початку переговорів, більш відкусити території і закріпитися на цих рубежах. Ви згадували вже раніше про терористичні дії Росії, яка, в принципі, є країною-терористом. Удар по Краматорську, чергова трагедія. Це свідомий тероризм, чи це кривість рук чи ракет російських окупантів? Ну, коли ми згадуємо не лише про Краматорськ, або згадуємо там про Харків, про Київ, про Дніпро, то використання ракетного озброєння, воно не носить військового призначення. Воно скеровано саме на залякування на населення і знищення критичної енергетичної інфраструктури. Це, власне, та складова дії російської армії, яка була в форматі їхніх можливостей. Тому що, мовно кажучи, є наземні підрозділи, які не просуваються, є авіація, яка буде залітати, і він залишається використання того арсеналу, який є у них в руках. І, власне, Суровікін прийшов з цією концепцією до Путіна сказати, що ми забезпечимо перелом на стосунки з Україною, ми примусимо їх до переговорів через те, що ми будемо активно використовувати ракетне озброєння, бити по містам, по енергетичним об'єктам. Путін сказав, окей, давайте робіть так. Але ми бачимо, що ця стратегія, яка там почалася десь з жовтня, якщо знається, минулого року, вона не дала жодних результатів для політичної стійкості нашої держави і жодним чином не вплинула на лінію фронту. Так що в будь-якому разі за інерцією ці дії продовжуються, але вони жодним чином не впливатимуть на нашу стійкість. Хоча вони впливатимуть на вичерпання російського потенціалу і були одним з поштовхів щодо активізації західної допомоги у передачі нам
систем протиповітряної оборони, про які ми раніше навіть і не могли мріяти, зокрема, та 90-му і на самси, а потім і патріоти, а далі, умовно кажучи, сам ті, які саме набагато потужніші, ніж ті зразки, які ми отримали на першому етапі. Ви щойно так згадали про допомогу західних партнерів. Хотів би я поговорити про черговий такий транш допомоги від Сполучених Штатів. Зокрема, у ньому ми можемо отримати ракети дальністю на 150 кілометрів. Це GLSDB. Що це за ракети? Чому вони, а не умовно кажучи, атакамси, про які ми також просили? Питання щодо отримання ракетних озброєнь далекої дальності, власне, це давнє наше право, яке починалося з самого початку, коли ми пішли танки, літаки і атакамси. Першим етапом на цьому ракетному напрямку стала передача якраз хаймерсів, що так не далося нам просто, але ми розуміємо, що саме хаймерси забезпечили зміну на лінії фронту, зокрема те, що ми суттєво зменшили потенціал російської артилерії за рахунок знищення насамперед боєприпасів лінії фронту, там до 100 кілометрів. Це суттєво допомогло нам при реалізації наступальних дій і на Херсонщині, і на Харківщині, там, де саме якраз хаймерси забезпечили точкове вирішення завдань, перевівши технологію в перемогу на полі бою. Противник підлаштувався під наші хаймерси, зокрема, він подрібнив свої склади, він пересувається більш обережно, він розосереджує техніку і боєприпаси на відстані там від 100 кілометрів і далі. І фактично, звісно, якби ми отримуємо техніку засоби враження на відстань 100 кілометрів і більше, до 300 кілометрів, то ми, власне, починаємо масштабувати ті ефекти, які ми відпрацювали на хаймерсах, тому що це означає, що ворог ще буде мати більше проблем для отримання лінії фронту, тому що лінія фронту живиться на артилерії. Артилерія потребує боєприпасів. Якщо боєприпаси не знаходять, то власне лінія фронту сипеться. І це те, що ми прекрасно розуміємо. Розуміють наші партнери. Друга складова, яка потрібна під кілометрів 300 там чи більше, це якраз контроль постачання з Криму, який, власне, таким етапним хабом, де відбувається постачання значної кількості техніки озброєння на південь нашої країни, яка поки що окупована противниками. Власне, якраз перерізання цих шляхів з Криму так само вкрай важливо для того, аби ми для цього мали можливість. От поки що ми таких можливостей не маємо. У нас є можливість 120 кілометрів, це наші комплекси точка У, яких не так вже багато і які не зовсім точні. Є потужні, але не точні. І, власне, якраз, коли ми говоримо, що в найближчому пакеті ми отримаємо ці системи дальністю 150 кілометрів, то дійсно ми отримуємо нові можливості. З приводу цих розробок, це, власне, розробка компанії, американської компанії Boeing і шведської компанії Saab. Це, власне, повна назва Ground Launch Small Diameter Bombs. Тобто, фактично, коли авіаційна бомба малого діаметру, до якої прилаштовується крила, і яка має систему наведення по GPS, ця авіаційна керована бомба, яка за рахунок GPS і крильчаток стає, власне, керована, вона приєднується до прискорювача, який, власне, такий самий, як і на системі HIMARS. Тобто ракетний прискорювач, до якого приєднується ця керована бомба. І, власне, вона може вистрілюватися з тих же пускових HIMARSів або РЛС, які ми вже маємо. І, власне, оце якраз та дальність 150 кілометрів, яка більша, ніж 80 кілометрів, які ми маємо у хаймерсів. Але, щоправда, є один нюанс. Цей зразок озброєння, який має бути в пакеті, який очікується, буде оголошено буквально в п'ятницю, цей пакет і цей зразок озброєння є експериментальним. Фактично, він не стоїть на оснащенні американської армії, його треба виготовляти. Певний час була дискусія про те, що компанія Boeing і Saab виробить зразки там певну кількість, там декілька десятків перед тим, як перейти на сотні, після отримання замовлення впродовж перших 9 місяців. Тобто, фактично, є ризик, що достатньої кількості такої зброї немає. Але буквально
2 лютого була публікація Wall Street Journal, де посилається на представників компанії Boeing, яка сказала про те, що ми маємо певні запаси цих боєприпасів, і це створює певну надію, що власне перші зразки цих боєприпасів ми отримуємо значно швидше, ніж за 9 місяців. Але ми розуміємо, що далі треба масштабувати виробництво, і тому якраз компанія Boeing за рахунок цього пакету, використавши ці кошти, дійсно буде розгортати серійне виробництво. І навіть якщо ці боєприпаси будуть надходити дещо пізніше, ніж ми очікуємо, все рівно вони будуть дотичними до того, аби посилити наші можливості, про які ми говорили раніше. Питання атакамців залишається до червоної лінії, хоча атакамси є у складі американської армії, власне, атакамси нам були потрібні вже зараз, але, як ми розуміємо, поки що американська сторона не готова до такого кроку, хоча розуміє раціональність використання цих систем озброєнь з огляду на ті потреби, які має українська армія. Пан Сергію, чи правильно я розумію, що, в принципі, Боїнгу та СААП доволі вигідно надавати Україні ці ракети на 150 кілометрів, враховуючи, що, по суті, вони тут будуть теститись як зброя? Абсолютно правильно. У нас є декілька універсальних зразків, коли відбувається використання найбільш технологічних рішень, які вже були створені в інших країнах. До чого ми можемо віднести, зокрема, ці британські ракети Brimstone, які випускаються на дальність там 10 кілометрів в ройовому використанні, випускаються з пускових, які були розроблені спеціально для України і були зроблені в Україні. Ми знаємо історію про квадрокоптери ракети «Гарпун», які, власне, є використовуються для морських потворів, але вони у нас пристосовані для запуску з наземних пускових, це було зроблено. Ми знаємо ситуацію там про адаптацію протиракетних американських ракет «Харм» до наших винищувачів. Це так само ноу-хау, яке раніше ніколи не використовувалося. І, власне, зараз ми говоримо про вже нові зразки, до яких ми відносимо цей Ground Launch Small Diameter з бомби, які, власне, можуть протестуватися на полі бою. На випробуваннях вони зарекомендували себе дуже позитивно, тому що вони, мовно кажучи, мають там точність до декількох метрів, потужну бойову частину, яка там може пробивати там метр бетону. Тобто, фактично, воно буде абсолютно потрібне нам на етапі боротьби з тими фортифікаційними спорудами, які зараз ворог намагається на південь, де створюються ці різні бункерні споруди. І, власне, значна кількість оцих таких керованих боєприпасів, власне, може нам якраз компенсувати брак інших зразків озброєнь, зокрема, брак тієї ж артилерії. Тобто, фактично, у нас створюються передумови, аби забезпечити прорив лінії оборони, використовуючи ті технологічні рішення, які можуть запропоновані, зокрема, компанією Saab і Boeing. Натомість Джо Байден сказав, що Америка не дасть F-16. Так дадуть нам винищувачі ці? Як трактувати слова Байдена? Я думаю, так само, як ми трактували ситуацію по «Хаймерс», по танкам, по джавелінам. На кожному етапі війни спочатку говорилося ні, а потім говорилося так. Так що думаю, що питання отримання літаків – це питання лише часу. Що зараз літаки – це найбільш технологічний показник, який іде вже, власне, за комплексами протиповітряної оборони. І тут складається такий певний парадокс. З одного боку, якщо ми отримуємо систему протиповітряної оборони, ворог не знає, де вона розташована в той чи іншому момент часу. Коли ми говоримо про літаки, все рівно вони розташовані на литовищах, які будуть відомі противнику. І фактично ми маємо розуміти, що ми маємо насамперед захистити ці літаки. Тоді виникає така парадоксальна ситуація, що літаки нам потрібні для того, аби захистити небо, але поки ми не захистимо небо, ми не можемо ці літаки безпечно експлуатувати. Що буде певний такий період ризику. І от зараз я думаю, що насичення нашої системи протиповітряної оборони за кордонними комплексами, тим же Петріотом, Самптіна, Самс, означає, що ми маємо учинити систему ППО наземними комплексами, а потім вже під цю парасольку завести винищувачі, які вже потім ще раз суттєво посилять ППО за рахунок того, що вони зможуть збивати крилаті ракети своїми ракетами і зможуть підтримувати наземні операції за рахунок широкого спектру озброєнь, які сьогодні
існує там до F-16 чи до F-15, тому що всі ці зразки винищувачів 4-го плюс покоління, вони існують, існують на недостатній кількості. І я думаю, що зараз питання такого, знову ж таки, залишникового, дискусійного, часом, напевно, емоційного переговорного процесу між українською стороною, американцями, іншими партнерами, аби перейти на інший рівень військово-технічної підтримки, до яких ми якраз включаємо отримання літаків, а також і далекобійних крилатих ракет до цих літаків. Тому що, мовно кажучи, вже британці натякали на те, що вони можуть там передавати крилаті ракети Storm Shadow або там Скальпи, так звані. Тобто ці ракети фактично вони мають дальність 500 кілометрів плюс, високу точність, і це означає, що власне тоді ми можемо навіть забути про атакамси, тому що вразливість атакамсів полягає в тому, що вони так само є стаціонарні, і треба швидко перебазувати. Ми цьому навчилися, коли ми оберігаємо наші хаймерси, але, умовно кажучи, літак з такою далекобійною ракетою або з такими ракетами в нашому небі, він настільки широко розширює поле боя і використання цих ракет, що, власне, ворог буде почувати себе абсолютно безсахисним між від цих літаків, які мають значну кількість цих крилатих ракет. Це якраз ще одна складова, яка нам буде вкрай потрібна для проведення так суттєвих операцій, зокрема зі звільнення того ж Криму. Франція нам пообіцяла ще 12 цезарок. Це підсилення чи це відновлення кількості, умовно кажучи, артилерії, враховуючи, що можливо в нас частина артилерія вже зносилася чи відстрілялася і потребує ремонту? Дійсно, ми на сьогодні отримали понад 300 різних там гармат там калібру 155 мм, значна кількість гармат 105 мм. І головне навантаження на ці гармати полягає в тому, що не лише там часткова там руйнація від ворожого вогню, а саме вичерпання ресурсів стволів до цих гармат. Саме через це ми зараз ремонтуємо активно краби, які ми отримали від Польщі. Польща здійснює заміну стволів на значної кількості цих крабів. Це ж робить і Німеччина за допомогою там Естонії, коли ремонтує там цергаубиці 2000. Так само така історія була із аубицями. Цезар від Франції. Були там попередні зустрічі міністра оборони Резнікова, міністра оборони Франції ще до цієї зустрічі, про яку ви згадуєте. І тоді дійсно ставало питання, що треба створити систему обслуговування технологічних гаубиць, і ця проблема залишається і досі. І тому, коли ми говоримо про постачання нових систем, воно нерозривно пов'язане з тим, що і треба відновлювати ефективність уже раніше поставлених систем озброєнь. З приводу Франції, там були різні рішення, що ми закуповували окремі компоненти, які вичерпуються, а з іншого боку, що ми тісніше працювали з французькими компаніями, і ми наполягали, щоб відкрити сервісний центр по цим гаубицям на території України. Не виключно, що це так буде зроблено, що окремі українські підприємства візьмуть на себе обслуговування, проведення капітального ремонту і заміну стволів на цих гаубицях, і це, власне, так само посилить ефективність використання озброєння, яке надає Франція. Так що думаю, що окрім кількості, дійсно, важливе значення має якраз і всі супутні завдання, які пов'язані з обслуговуванням і ремонтом тих чи інших систем озброєнь. Хотів би також запитати вас, пане Сергію, щодо вибуху в Ірані. Що це було? Хто цією спецоперацією керував? Що це за спецоперація? Адже писали абсолютно різні речі, від того, що був знищений завод з виробництва шахедів, до просто стрілянини ППО іранської. Ну, дійсно, ми бачимо, що це була потужна операція, яка зачепила суттєві можливості Ірану, де, зокрема, стосувалася і ядерних можливостей створення там ядерної зброї, і компонентів оборонної промисловості, які стосуються і безпілотних комплексів, і ракетного озброєння. Тобто все це, власне, як я розумію, вкладається в таку сталу стратегію з боку Сполучених Штатів Ізраїлю, які розуміють, що які ризики несе подальша активізація
Ірану щодо, скажімо так, розвитку і постачання на зовнішній ринок ракетних озброєнь, що, зокрема, стосується постачання до Російської Федерації цих балістичних ракет, які можуть створити загрози для України, і, власне, дії постачання з розвитком ядерного свого потенціалу і дії, пов'язані зі створенням безпілотних систем, які так само починають поширюватися по світу. У будь-якому разі ми розуміємо, що головний наголос, головні пріоритети при здійсненні цієї операції, ми не бачили жодного, скажімо так, підтвердження з боку Ізраїлю, що вони брали на себе відповідальність, але попередні заяви буквально за декілька днів до цієї операції з боку керівництва Ізраїлю чітко і прозоро натякали на те, що буде певна відплата за дії Ірану в підтримці цих проксі терористичних угруповань, які загрожують самому Ізраїлю. І я думаю, що ця операція, яка призвела для ударів по низці промислових і військових об'єктів в Ірані, вона, напевно, матиме певний вплив на, скажімо так, у лапках таке миротворення Ірану, щоб він дещо заспокоївся зі своїми діями при підтримці терористичних сил, і частково вона впливає і на оборонні можливості Ірану. З приводу того, що був нанесений удар по підприємстві, яке було розташоване в Ісфахані, де, власне, виготовляються ті ж безпілотники «Шахед», то ми буквально на другий день після цих ударів, використавши супутникові знімки в відкритому доступі, побачили, що, власне, саме підприємство, де потенційно можуть виготовляти шахеди, воно суттєвих руйнувань не зазнало. Але були потім, після нас були повідомлення інших американських джерел, які говорять про те, що все рівно, скажімо так, у збитки іранської сторони були суттєві, що суттєво обмежує певні оборонні, скажімо так, промислові можливості Ірану. Тож будемо спостерігати за цією історією далі. У будь-якому разі ми бачимо, що і спецслужби, і Ізраїль, і Сполучених Штатів достатньо ефективно взаємодіють. Є всі можливості, аби припинити постачання там тих чи інших зразків озброєнь з Ірану, і за рахунок ударних дій, і за рахунок такої існої інтегральної взаємодії спецслужб різних країн, які розуміють, які ризики несе Іран, співрачуючи з Російською Федерацією, створюючи такий альянс двох терористичних держав. На сам кінець хотів би вас також попросити прокоментувати скандали в Міноборони, звільнення заступника міністра оборони В'ячеслава Шаповалова. Можливо, у вас є інсайди, чи рухається справа щодо потенційно дорогих закупівель харчування в відомстві? Ну, на жаль, мене повної інформації немає, тому що після засідання парламентського комітету з питань оборони, де виступав Резніков, було сказано, що питання є концептуальне, треба змінювати процедури, які унеможливлять такі процеси. Але ми бачимо, що вплив журналістів, вплив суспільства на цей процес є відчутний. І якщо навіть зараз, за рахунок оцих там окремих інформаційних заходів, пов'язаних там з впливом на керівництво Міністерства оборони, матиму якісні зміни в процедурах, це дуже важливо в будь-якому разі. Окремі фрагменти, які там стосуються з приводу бронежилетів, там просто окрім постачання харчів, було сказано про те, що одному з там чиновників, заступників міністра оборони, було висунуто звинувачення в тому, що ці бронежилети закупалися там без певної сертифікації. І я потім говорив з нашими виробниками бронежилетів, вони кажуть, що дійсно, скажімо так, є значна кількість бронежилетів, яка була закуплена за кордоном, які не проходили сертифікацію наших лабораторіях, попри те, що всі українські виробники мають таку сертифікацію проходити. І це, власне, тоді наших виробників дещо дивувало, тому що, мені кажуть, було там, зокрема, закуплено, якщо напевняю, близько там 400 тисяч бронежилетів з Туреччини, в той час, як українських виробників було закуплено 150 тисяч, тобто набагато менше. І наші виробники казали, чому закуплюємо
Туреччини, хоча не закуповується у нас. Можливо, якраз оці моменти пов'язані з швидкими закупкою бронежилетів з інших країн, які потім чомусь не пройшли сертифікацію, мали якраз відношення до тих гучних справ, які зараз стосуються окремих засобників міністра оборони, які оці зараз висунуті звинувачення. Але ми розуміємо, що отакі скандали, які стосуються керівництва Міністерства оборони, вони насправді достатньо, чисто кажучи, на поточному етапі виглядають такими, вони можуть створювати додаткову напругу в суспільстві, і зараз дуже важливо забезпечити максимальну прозорість, щоб не було відчинено того, що люди на лінії фронту там декілька місяців поспіль сидять в окопах у бруді, а на верхівці Міноборони відбуваються дії, які пов'язані зі зловживаннями. Тому зараз дуже важливо, щоб оці внутрішні напруження треба були максимально чітко доведені до суспільства. Якщо вже така каша заварилася, то треба з неї вийти з гідністю і дійсно з ефективними результатами, які, по-перше, знімають напругу, забезпечують нормальне порозуміння влади і суспільства, і бійців на передовій, і сподіваюся, що це буде зроблено. І, власне, до цього має більш активно долучитися сам міністр оборони, тому що фактично зараз така процедура, що все це спихнуто на заступників міністра оборони. Я думаю, що ієрархія Міністерства оборони передбачає долучення цього процесу і міністра оборони. Не може бути так, щоб окремі проекти великого значення проходили повз міністра оборони. Я думаю, що Резніков має так само зробити певні висновки і дещо по-іншому, напевно, спілкуватися з суспільством, доводячи, що саме трапилося з тими ж харчами. Тому що, окрім зустрічі на парламентському комітеті, ні експертне середовище, ні суспільство не отримало пояснень, в чому ж були проблеми з цими процедурами. А в чому ж були проблеми з цими процедурами? І питання, власне, зависло в повітрі. Скільки ми зараз би там не розганяли заступників міністра оборони, питання в тому, що було не так тоді, воно має також просто пояснено, як і просте питання журналістів. Чому яйця і картопля для Міністерства оборони коштують там вдвічі чи втричі дорожче, ніж вони коштують на ринку? От якщо є просте питання, має бути проста відповідь. І тоді, власне, якраз тоді буде і порозуміння. Так що думаю, що ми зараз перебуваємо на такому важливому етапі, коли навіть в умовах війни ми маємо зберегти єдність, і вже влада має постаратися для того, аби тріщин між солдатами, суспільством і керівництвом було як мінімум мінімальна кількість, або взагалі їх не було. Власне кажучи, так, звільнення Шаповалова, звільнення доволі одіозного Лієва, чи після цього є шанс, що також відставку піде Олексій Резніков? Я думаю, що навряд чи. Да? Тобто, я думаю, що зараз активність політична, яку демонструє Резніков і дії, зокрема, там офісу президента, вони скеровані на те, аби цей, скажімо так, центр уваги змістити на нижчий рівень, аніж концентрувати його на міністрі оборони. Але якщо так і станеться, то, власне, Резніков має зробити в висновки. До нього є велика повага і довіра з огляду на те, що зроблено в період бойових дій. А тобто, як людина, яка забезпечує потреби Генерального штабу, це, власне, функція Міністерства оборони, забезпечити всі потреби Генерального штабу, який воює і знає, що йому потрібно. Тобто, Міністерство оборони – це зараз, вам кажучи, політично забезпечуючий орган. От, умовно кажучи, оця політично забезпечений орган – це не лише питання отримання кордонної допомоги, тобто і, власне, ефектні варіанти, скажімо так, зустрічі Рамштайна, які вкрай важливі, тому що до Резнікова є персональна довіра з боку того ж там Устіна до інших осіб, да, за з боку Пентагону. Але ця робота пов'язана із внутрішнім ринком. Це, власне, їжа, бронежилети, паливо, все інше. І це так само сфера відповідальності міністра оборони. Чому, зокрема, бронежилети – це не його, скажімо так, а Петрівці – це його насправді. Тому що, в принципі, він лише за все це відповідальність. Тоді, якщо ми хочемо забезпечити прозорість, довіру і розуміння, то давайте, скажімо так, не шукати винних в одному варіанті, а собі там знімати вершки, а якісь там складні проблеми спихувати на заступників. Дома ситуація набагато простіша, як в будь-якій історії.
є зона відповідальності, є проблема, поясни суспільству, що трапилося. От ти думаєш, ми на такому етапі ми зараз перебуваємо, і як ці історії будемо входити ризико, думаю, саме з нормальними поясненнями. Це єдине те, що може зберегти до нього довіру, як до особи, яка весь попередній час абсолютно гарно справлялася зі своїми обов'язками як міністра оборони. Пане Сергію, я дуже дякую вам за розмову. Дякую вам. Спасибі. З директором інформаційно-консалтингової компанії Defense Express Сергієм Згорцем підсумовували головні події тижня, що минає. А це ситуація під Бахмутом, це є допомога західних партнерів, це також скандали в Міноборони. Дивіться Львів Медіа, підписуйтесь, коментуйте та ставте лайки. Побачимось.